поступило повідомлення про пожежу у гуртожитку Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка за адресою проспект Грушевського, 31А. На місце пожежі було направлено 3 відділення: 5-ї ДПРЧ та відділення 6-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить кімната на 5-му поверсі гуртожитку, на коридорі існує сильне задимлення. Було організовано евакуацію разом з адміністрацією об'єкта проживаючих гуртожитку, 333 чоловіка. Також за допомогою автодрабини та ланок ГДЗС було врятовано 19 чоловік, проживаючих в гуртожитку. Під час погасіння пожежі ніхто з проживаючих не постраждав, травмованих загиблих немає.